якщо я не помиляюся, ця жимолость, яку майже з'їли снігурі, ми з вами про це говорили. Так, було таке, це ця жимолость. Звичайно, урожай невеликий неї. Але таки є. Все-таки є, так. Якраз, що... синьо-фіолетового такого кольору. Так, похоже, вони, можна сказати, на голубіку. Ну, так, такі ці плоди, бачите, вони, звичайно, не рясні, але... І їх вже можна їсти, так? Так, звичайно, вони, іменно, найранша така ця, можна сказати, ягода, навіть вони починають достигати раніше клубніки. Угу. От уже вони 20 травня я вже вгощала свого внука. Йому якраз поростована, да, Тетяна Григорівна? Так, звичайно. І ця ягода дуже корисна. Ну, як і всі ягоди, тим більше ранні, які зараз такі ще ягод немає, звичайно хочеться. Так. Тоді можна якраз вживати жимолость. Ось так гарно. Давайте ще раз продемонструємо нашим глядачам. Так, так. До речі, он, бачите, он, вони такі гарні. Он, бачите, знизу, оце такі вони мають бути. Такий де снігу... весь так, кущ. Так, він має оце такий весь кущ, аби снігурі. Ось там, де снігурі надістали. Так що на слідуючий рік ми будемо робити таку профілакту, як кажуть. Уже будемо звертати на це увагу. А так, він дуже родючий, ці кустики. Але єдине, що от жимолость, вона ніяких не потребує там не спеціальних умов вирощування, не агротехніки, не обробки ніяких цих. Таке вигідне дерево. Так, ну єдине, їх треба два. Є сорт Богдана, який самозапильний. І ми його зараз, я покажу, він у мене ще маленький, буквально 2 роки, а вже він з плодами. Єдине, все рівно, так мені сказали, бо в мене ще немає досвіду, що він, якщо 2 кущі, все рівно краще, навіть які кущі самозапильні. От через те вони дуже гарно виглядять, гарно квітують, ще сніг, а вже вони квітують. І абсолютно безпроблемне. Єдине, у мене один кущ в тіні також погано родить. Ну, він любить трошки такого сонячного. Все-таки потрібно сторону. Видно сонячне. Може, від сорту залежить. Звичайно, жимолость багато залежить від сорту. Які сорт там більш такі є родючі, крупніші ягода, смачніші. Залежить. Ну, це смачне. Ми знову у вас в саду, щоб показати вам усю цю красу, зелень і квітування саду Тетяни Ліневич.